Врятувати бджіл, скульптури головання, парки, дерева та вивести зарплати із тіні. На черговій сесії Луцької міської ради депутати міскували, як врятувати від вандалів усе, що набудували, відремонтували та виростили. Рішення знайшли. Будуть встановлювати камери відеонагляду. Про це та інші рішення обранців громади – далі. Вандалізм біля будинку з химерами скульптора Миколи Голованя. Його скульптури вкинули у стир. Аби захистити від вандалів цю туристичну фішку Луцька, а також парк 900-річчя та відновлений сквер Дубки на ЛПЗ, їх обладнають камерами відеонагляду. У 2020 році була зроблена, я рахую, шикарна реконструкція нашого скверу Дубки, і було встановлено дитячий майданчик, нові лавочки, смітники, вкладання бруківки, ледосвітлення. Ну, на жаль, є такі, як я сказав, елементи людей, які вживають спиртні напої, можливо, ще якимось займаються незрозумілими речами. Все-таки відеонагляд, він буде стимулювати людей, щоб підтримати порядок. Проєкт встановлення камер відеонагляду розроблять вже найближчим часом. Лучани також вважають, стежити, щоб вандали не нищили місто, потрібно. Я рахую, що в таких місцях повинні бути камери відеоспостереження, щоб допомагали наводити порядок і карати порушників. Не могли оминути на сесії Луцькради і тему правильного кронування. На голів ОСББ чекає відповідальність за неналежне обрізання гілок. Нині діє мораторій на самовільне кронування. З квітня запрацюють нові правила впорядкування дерев. Зразком правильного обрізання гілок є дерева на вулиці Лесі Українки. Обрізається не більше 30% гілок. А от так, як з ініціативи ОСББ зробили кронування в одному з дворів на проспекті Волі, порядковувати дерева заборонено. Це неприпустимо. Так само, як і видалення. В нас є випадки, коли на території СБУ видаляють дерева без будь-яких дозвільних документів. І це коронування відбувалося без будь-яких дозвільних документів. Значить, я зараз даю протокольне доручення Осійку Миколі Петровичу, працівнику, який відповідає у нас за роботу СБУ, обзвонити кожного голову, попередити його про відповідальність. Визначено правилами благоустрою міста Луцька і попередити про те, що ті ОСББ, які будуть відноситись таким чином до коронування, до дерев, до екології, ми будемо дуже уважно підходити до питання їх участі в міських програмах, ті, які є в нас по ОСББ. Крім того, на 9-й сесії Луцькради депутати проголосували за виділення понад 1 мільйона гривень на світлофор на одному з проблемних перехресть – вулиць Львівської та Потебні. Підтримали і звернення до президента, щоб ветувати закон, який приведе до тінізації праці та зарплат. Депутати проголосували і за правила безпеки у бджільництві. Віра Шевчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.